цьому році вирощуються такі культури, як пшениця на площі 2300 гектарів, озимий ячмінь 780 гектарів, цукровий буряк на площі 1700 гектарів, кукурудза на зерно 3200 гектарів, соняшник 3500 гектарів, соя 2135, квасоля 270 гектарів, нова культура нут 30 гектарів, кукурудза на сило 300 гектарів і багаторічні трави. На даний час культури знаходяться в задовільному стані. Ну, хотілося б, звісно, щоб було краще. Не було опадів, тому є проблеми по озимій пшениці, по озимому ячменю, які перед часом починають підсихати. Активна підготовка до жнив. Готовляться комбайни, приступили, зачищаються складські приміщення. На період жнив планується у нас, маємо 6 комбайнів типу John Deere S690. 3 перегрузчика, які у нас були, плюс докупилися новий перегрузчик, тобто буде 4 перегрузчика зерна. Ну і найомні машини. Думаю, що був би урожай, техніку підготуємо і урожай збереться. Всього механізаторів 23, якщо брати всю тракторну бригаду, це 42 чоловіки. Тут входять як шофера, так і хлопці по майстерні, сварщики, слюсарі, які надають по обслуговуванню допомогу. Хватає, за рахунок того, що є продуктивна техніка і вистачає. Посів провели практично 200 валки, це ДБ-60 18 метрів і ДБ-80 24 метри. По відповідно 36 і 48 рядків, які провели посів як цукрового буряка, сої, кукурудзи, соняшнику. Ну і частково ще було використовувалося на посів сої сівалка Хоршпронта 12-метрова. Хороша техніка. Техніка працює, ремонтуємо і працюємо. Кожен сезон все міняємо запчасті, все нове. Запчасті купляють, ставимо і працюємо. Більш надійніша, тому що вона довше виходить, зноси не сильно великі. Ну, у нас працює просто багато, у нас багато землі і багато працює. Воно виправдує тим, що великі об'єми забираємо швидко. Отакий прес. 200 гектарів сіна має взяти за десь 14 годин, має затікувати. Знаходимося на полі цукрового буряка, на якому проводиться міжрядний обробіток, це в перший рік. Ми закупили сівалку чи мотигу для міжрядного обробітку із датчиками, сенсорами видимості рядків, які самі регулюють, піде, щоб точність обробітку по міжрядів. Для чого проводиться? Щоб знищити бур'яни, які не вдалося забрати гербіцидами, стійкими до гербіцидів, це в основному берізка, і провести рихлення верхнього шару, щоб поліпшити аерацію ґрунту.
продукт. Нічим не оброблена, нічим не посипана. Чистий продукт. Вилка, ну хороша. І вкусно, так що вигощайтесь. Важка робота, ну люди роблять, стараються. Встаємо 5 ранку, приходимо на 5 ранку, працюємо. Я вважаю, що зараз для села, що немає роботи, і ця робота. Важко, ну працюємо ж. Дуже хорошо, що вона є. Будівництво розпочалося вже десь близько 4 років тому, і ми на сьогоднішній день вже побудували близько 50% наших потужностей. Це в частині ферм, утримання корів. Залучаємо повністю технології європейські, новітні. Це є дещо і нове для нас, ми навчаємося, ми залучаємо найкращі фірми в будівництві. Це і фірма «Геа». Це фірма київська «Галсинтезбуд». Проєкт розробляє фірма «Євробуд» з міста Черкас. Ми задоволені тим, що в нашому населеному пункті відбувається таке будівництво. Це є перспектива для нашого села, це є створення нових робочих місць. І я думаю, що в майбутньому ми вийдемо на повну потужність і будемо мати і продукцію від наших коров, і прибуток, і саме головне – це робочі місця для наших жителів села. Чому обрано карусель? По-перше, це є один із найефективніших засобів для доїння коров. Ми сьогодні використовуємо паралелі, які знаходяться у корівнику, але карусель – це є нова технологія, це просто і доступно для того, щоб доїти таку кількість корів. Щоб пояснити, що практично доїння буде проходити почти круглі сутки, тому що велика кількість коров і потрібно, щоб приміщення і наше обладнання працювало бездоганно. Люба катастрофа може призвести до того, що корова не подоїться. Якщо корова не подоїться, є велика ймовірність те, що вона втратить свою продуктивність. Карусель буде працювати по принципу каруселі. Корови будуть виганятися із комплексу, будуть переганятися у накопичувач механічним загонщиком, будуть підганятися на карусель. Після того, коли вона буде ставати на карусель, буде оператори доїння, вони будуть обробляти вимя дезбактеріантом і після цього будуть надівати апарат. Процес доїння буде проходити около 5 хвилин. За цей час корова зробить провертання по кругу осі, за час вона подоїться, і на останній стадії, десь хвилина, коли апарат повністю видоїть корову, він автоматично відпаде і обратно буде обробляти вимя дезбактеріантом. І корова буде виходити вже в свій комплекс. Саме будівництво комплексу, не комплекса, цього адмінкорпусу не є дуже складним. Є дуже складним саме будівництво каруселі. Тобто треба дуже фундаменти, під велике навантаження, під вібрацію встановлюється, і дуже велика точність під направляючим, на який буде обертатися карусель. Великі марки бетону використовуються, багато металоконструкцій, які будуть встановлюватися, вони будуть дуже дорогими, тому що вони будуть і використовуватися з нержавіючої сталі. Тобто і сюди і точність. Точність по обертанню буде дуже велика, там допуск до 4-5 мм. Це максимально, що можливо.
будівництво і запуск каруселі планується десь на кінець листопада місяця. Тобто строки дуже зжаті зараз у нас, тому що із серпня місяця приїжджає фірма ГЕА, яка почне влаштовувати своє обладнання. До цього часу нам потрібно залити фундаменти під карусель. Тобто терміни залишаться не дуже великі. Але паралельно будуть йти і благоустрій, і зовнішнє облагороження будівлі. В планах у нас хоча 4 має бути корівника. В кожному корівнику буде розміщуватися до 1000 голів. Тобто, якщо буде точно десь 980 стойломіст. Старий корівник, якому зараз розміщені наші паралельні, вони будуть демонтовані і переміщені у четвертий корівник, в якому буде передоїльна зала, хоча де будуть корови перед отьолом, і будуть хворі корови, які будуть доїтися на цій паралелі. І молоко буде використовуватись на випійку молодих телят. У перспективі ми хочемо будувати тут свої потужності по виробництву електроенергії. Це електроенергія установки по виробленню біогазу і потім установки, які будуть виробляти електроенергію. По-перше, що це буде безвідходне виробництво нашого комплексу, тому що туди буде закладатися відходи від тварин. І по-друге, що це є зелений тариф, на цьому ми можемо і заробляти, продаючи електроенергію у державу. Тобто ми хочемо зробити повністю замкнутий цикл по виробництву молока.